7 броньованих автомобілів швидкої допомоги поїдуть на схід. Спершу їх передадуть Львівському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а згодом вони попрямують у відповідні медично-військові підрозділи. Про це пише Львівський центр екстреної медичної допомоги. Повнопривідні транспортні засоби зможуть перевозити одночасно до 3 пацієнтів. Зазначимо, що такі автомобілі у зоні бойових дій вкрай необхідні, так як російські окупанти вже неодноразово обстрілювали швидкі.